Привіт, Україно! Ну що ж, коротеньке відео про наше нове старе придбання. В частності, це даний прицеп Row 6. Притягли ми його аж з Полтавської області, з-під Решетілівки, аж, ну коротше, там, ну, села з одного маленького. Ціна нас цілком влаштувала. Ну і стан, відповідно, ціні теж якби відповідає, грубо кажучи. За кадром вже без відео ми до того, як будемо вивозити гній вже на поля, зробимо технічку йому таку, щоб не вийшло так, що мені прийшлось би вручну вигружати його так, щоб, ну, везти додому. Це я так, щоб ви розуміли, щоб тільки він попрацював. Ну, вже на наступний рік, я думаю, щось придумаємо з капіталочкою в плані там повного очищення, там ще передивитися, пофарбувати, ну коротше, щоб все було як по феншую. А поки що такий невеличкий огляд. Значить, прицеп повністю комплектний, там вал отбора, робочий він, до трактора, будь ласка, під'єднуй і, в принципі, повинен працювати. Зовнішні, ну там є декілька, звісно, питання, це от на рахунок оцього леміха, що висить. О боже, я поняв, він тут, коротше, як це, як балас чи що. Ну, коротше, такі якби питаннячка є схожі, ну це вже діло десяте, це вже діло старих хазяїнів, ми зробимо так, як нам потрібно. Значить, натяжні, отут все, різьби є, все навіть і крутилося, не наче ми трошки пробували, крутилося, тож, должно бути все більш-менш нормально, якби побачимо, як воно буде насправді. Транспортер більш-менш в робочому стані, якби планки є на місці, там, ну, коротше, беушний, нормальний прицеп. Резина. Особливих таких великих тріщин немає, манжетів немає, накачена, крутиться, ну, подшипнички, ясна справа, будемо дивитися теж. Ціпки тут все, хлопці мазали, це старі хазяїни, якби вони ним більш-менш працювали колись ще, чи декілька років тому, ну, коротше, щось таке було, але по факту він працюючий нормально, повинен бути, власне. Зірочки привідні, теж не наче в нормальному стані, але знову ж таки будемо передивлятися. Якщо десь щось, ну, будемо розбиратися з цим питанням. Ось так, тут редуктор теж сухенький, якби, ну, масло є в ньому, він не від того сухенький, що тут нічого нема, в ньому масло є. Вали, там підшипники, ну, загалом, коротше, він крутиться. Ми його запускали ще там, хлопці нам відоса присилали, якби з трактором запускали, вони його показували, як він крутиться. Нормально, коротше, все крутилося, все вертілося. Ну, а там уже, якби, це вже наша справа. Ця резина, ось, ну, коротше, все нормально. Єдине, ну, от борта, трошки проблемки, якби, з бортами були. Вони ще купляли його в попередніх хазяїнів. Тут були, якби, таке на закльопках стояло кусок желіза, бо це борта попідгнивали знизу. Ну, по суті, ну, я ж кажу, це не головне питання, яке ми будемо вирішувати в цьому сезоні, якби. Звідсіля гній не висипеться, навіть з таку щіль. Це таке, якби, діло десяте. Головне, щоб він нормально його викидав. Також будемо ми його використовувати, я думаю, для інших цілей, так як він компактний і, в принципі, з ним легко здавати назад, там, і менше місця він займає. То, я думаю, для нього застосування у нас знайдеться і по іншим цілям, ну, це може там бак під воду, може будемо ставити. Ну, коротше, то вже майбутнє, якби, покаже. Зараз можна в кузовок запригнути, показати ще, що до чого. Так. Делів, держи. Ось так, по кузову. Ну, транспортери, планки є, більш-менш рівні. Залишки старого гною ще є. Ну, це нормально, як для цього прицепа. Дірок по дну особливих прогнивших прямо ще немає. Тому, в принципі, слава Богу, тут небагато роботи з ним буде у нас. Спереді отут так, а, виходить, це тут якась розтяжка чи що. Ну, коротше, будемо бачити, що тут, бачите. Виходить, борта передні, да, як розтяжка додаткова, щоб трималися. Ну, коротше, побачимо, все будемо виправляти так, як буде потрібно вже нам. Ну, це вже буде в майбутньому. Ото для того і леміш, якби він, виходить, як розтяжка. Ось таке діло. Чи він як шайба, точніше, хороша така. Барабани, ну, з крилами,
не погнуті, якби більш-менш все на місці. Ну, коротше, буде кидати, куди він чорта дінеться. Тут система якби не складна, тому ліж би крутилося і не перескочували ципки, якщо ну, з перевідних отих зірочок, так званих, щоб не перескакували. Транспортери, пам'ятаєте, якщо в попередніх відео ми там брали у знайомих же ж його, такий самий Роу 6, і там зношені були зірочки і перескакували транспортери, то на один, на два прицепи вистачало, потім прийшлось послабляти, переставляти, а потім вже взагалі капець прийшов. Ну, тобто, а це вже своє, тут же можна зробити так, як тобі потрібно. Після роботи, звісно, ніяких питань. Поробили, добре керхером його вимили, свіженьке, воно ж все стече, все обмиється, він буде чистенький. І, будь ласка, використовуй його для будь-чого. Не залишати ж його з кізяками, а тут, щоб пів прицепа кізяків було, а потім думати, що він так гніє. Він так гніє, і, по суті, за цього, що є залишки гною. Ну, то таке. Я ж кажу, про попередніх господарів нічого не будемо поганого казати, це таке, це діло, справа кожного. Наша справа буде вже робити так, як нам потрібно. Ну, ось і все, власне. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення.